Трохи музики вам, смартфони. Прийшов такий гарний автомобільний Saab. Гарний з вигляду, з купою приколів всередині. Скарга пердить, не грає. Звичайно, першим ділом лізу до підсилювачів. Підсилювач на диво виявився живим, але раніше ремонтованим перепаханим. Стоять різні транзистори. Для підсилювача такого класу це не є проблемою. Працює і слава Богу. Були дуті конденсатори, поміняв, поставив нові, а старі міряю вони по параметрах нормальні. Але краще поставити правильні. Зафіксував силіконом елементи, які бовталися, і включаю. А воно сифонить герметичність корпусу. Через вводи в об'єм буфера дроти пропускають дуже багато повітря. Летить стружка, аж дим іде. Попробуємо так. Видно гарно на камеру. Навіть через отвори шурупів. Основна проблема виявилася в самому динаміку. Ось динамік на жорсткому підвісі. Динамік ноунейм китайський. Вже знайшов проблему, зрізав купол захисний, катушка в порядку. А основна проблема в токопідводах. До речі, доволі оригінальний спосіб кріплення клемної колодки. Основна проблема в токопідводах. На шматяній основі намотано 42 срібних ниточки, срібних дротики. Саме за допомогою таких дротів виконуються гнучкі підвіси до динаміків, особливо НЧ, які мають велику амплітуду. Так от, підвіси чи то від перевантаження, чи то від довгої роботи на великій гучності все ж таки вийшли з ладу. І попередні майстри, в лапках їх так можна назвати, замість того, щоб поміняти підвіси в динаміку, їх просто підрізали і натягнули. В результаті чого довжина підвісу стала недостатньою, амплітуда коливань велика і воно ще швидше вмерло. В сусідньому динаміку дісталося теж добряче, видно, вже він клеєний, але поки що принаймні працює. Сам корпус зроблений, як я казав, дендрофекальним способом. З того, що було під руками, є тріщини. Сифонить повітря між камерами назовні, де бачив, попідклеював. Клієнт погодився на ремонт, то роблю все, що можу. Ось приїхав токопідвід гнучкий, новий, срібний. Продається по метру. Зараз будемо підпаювати. До дифузора вже запаяв, залив клеєм. Спеціально для таких випадків маю величезний паяльник. Є. Чудово. Тепер обкусуємо. Ось так воно виглядає збоку. З запасом для амплітуди, щоб не переламалося. Шуруп поміняв на заклепку. Зсередини виглядає так. І ще треба буде вклеїти кришку дифузора. Сабвуфер зібраний, загерметизований по максимуму. На холостому ході споживання 560-570 мА, що є в принципі в нормі. Для подібного класу пристроїв, оскільки перетворювач постійно формує двополярне живлення для підсилювача, плюс є вже якийсь сигнал фоновий. Отже, зараз нам треба перевірити синфазність роботи динаміків. На генераторі ставимо 3 Гц. Дивимося, чи синфазно працюють динаміки. Видно, що динаміки йдуть синхронно, а не в протифазі. Це добре. І залишається вімкнути хіба що музику. На жаль, не передасть телефон вібрацій, які будуть, але можливо хоч щось буде видно чути. В принципі, все в порядку. Буду видавати клієнту. Видаю, все в порядку, відключаю, дефект повторяється. І тут розумію, що щось не так. В результаті знайшов ще один прикол. Земля на входах обірвана, в плату, в отвір запхали дріт, не припаяли і просто воно час від часу не контачило. Це вже я залудив і зараз буду дублювати обірваний, видно по довжині за короткий, обірваний вивід землі. Такі от чудеса в китайській техніці.